ось стою біля пам'ятника Ільїчеві і згадую своє піонерське дитинство. Я люблю свою площу, я люблю її змалку. Якими чудними здаються мені згадки про неї, коли я дивлюсь на сьогоднішню площу. Хотів би я зараз зустріти декого з моїх давніх знайомих, отих, що побачили вперше Майдан Дзержинського і замахали руками. Та це ж якась заасфальтована пустеля Сахара. Багатьом здавалося тоді, що наш небувало просторий Майдан буде залюдненим тільки під час демонстрації. Це і не дивно, бо стояв тоді на ній один єдиний будинок, самотній Держпром, будинок державної промисловості. І не було тоді ані туристів, ані екскурсантів, і ніхто нікому не пояснював, що наш новий Майдан – найбільший Майдан у Європі. Не знаю чому, але саме тут, на площі Дзержинського, мені хочеться іноді підійти до незнайомого якого-небудь перехожого і запитати, а правда ж, тут гарно. Ну, малято, таких я, звичайно, не питатиму, навіть коли повиростають. Ну, хто його знає, може їм наша площа здаватиметься тоді старомодною. А взагалі я нікого ні про що не питатиму. Я знаю, що багатьом, як і мені, до смаку оцей простір. Можна йти по цій площі у своїх справах, або прогулюватись і не штовхатися при цьому в юрбі, як на старих майданах. Адже і нам, городянам, правду кажучи, до душі, коли перед очима і світло, і просторо. Живий короб. Короб на площі Дзержинського. Моя площа ще така молода, вже маю історію. Ну, хоч би ця виставка, виставка досягнень народного господарства колись тут була. Я наче зараз пам'ятаю той день, коли якось уранці вийшов на свою площу, а вона за одну єдину серпневу ніч встигла наскрізь пропахнути теплими степовими снопами, соковитою свіжиною городини, перед осінніми пахощами яблуневих садів. Наше місто поклало собі у ті дні, ну, як це кажуть, і людей подивитися, і себе показати. Нелегко це було зробити після війни, ще було багато незаживлених ран, а все-таки зробили своє, дещо показали. Часом, мені здається, що найбільше люблю нашу площу, коли вона юна, коли на ній багато молоді,
оплески, вигуки, спортивні змагання, тут і не будеш спортсменом, а все одно годинами простоїш, коли тут і з цими болільниками, і з суддями. Звичайно, для змагань спортивних тут місця вистачає. А часом вона мені здається найкращою урочистістю. От з маршалом зустрілися ветерани війни, згадують минулі бої. Що вони згадують? Сталінградську битву, Курську дугу, а може запеклі бої на цій площі? Як добре, що зараз на ній мир. Хіба ж таки спогадів можна торкатись руками, прилащити їх, наче прядива липових крон? Хіба ж таки юністю сміє називатися камінь і ферми залізні, пекельно-смолистий гудрон? Торкаюсь, торкаюсь руками живого бетону, гудронну задуху вдихаю і молодість п'ю. Ти був моїм братом без вусин, Дзержинський районе, мій рідний Майдан, пісенно чолом тобі б'ю, без фальшу у серці. Єднаю поезію і прозу величне і звичне, святково безжурне й смутне, на липах ліричні до сентиментальності роси. Правицю вождя, що з майбутнім єднається днем. О, випав сніг! Скільки снігу, ого, як завалило! Пригадую, як хтось сказав, коли вперше побачив цей зимовий майдан, не хотів би я бути на нім двірником. Звичайно, коли б не техніка, тут би не впорався, мабуть, цілий полк двірників. А все це не тундра. Ну яка ж це пустеля, коли на неї зараз дивиться стільки очей, сотень вікон, з Держпрому, з Палацу піонерів, з університету. А був час, коли наша площа і справді була мертвою пусткою, коли на ній були вороги. Я з тобою страждав, коли кулі дзеркала вітринні павутинням укрили. Підривалися ночі на мінах і гойдались повішені в пітьмі ночей безпромінних. Я з тобою ходив на недільники світлі й скорботні, коли очі смутили руїни без оки мертвотні. Скільки гарних будівель в жалобі, мов друзів хороших, ми уламками цегли виносили мовчки на ношах. Слався площа моя, хай присвята звучить, наче ода, і байдуже мені, що на один немає вже води, а не ода, то гімн хай на крилах тебе піднімає. О, мій брате зелений, мій Харкове любий, мій маю. Я не люблю сентиментальність, тонкослізі мені не до душі. А все-таки, коли згадаєш оту пустелю, руїни, війну, а потім подивишся на оцю свою площу, де пісні, прапори, щасливі
обличчя. Все-таки все це дуже зворушує. Що думали загарбники цікаво, шаліючи на площі неживі? Що вариться десь поруч чорна кава і знімечиться народ від цього мій? Чи марила безумна вища раса? Яким обманом тішилась колись сюди на смерть, повз велетня Тараса есесівці приречених вели, що бронзовому байдуже з граніту дивитися, як кров'ю підплива святая воля, що лише слова той грізний заклик кров'ю окропити, і окропили, і порвали. Ген розлігся брязки той від порваних кайданів. О, тричі мирний день благословен! Вітає волю гомоном майданів. Хліба пшеничним шумом закипають, автоматичні лінії гудуть, і лірики про фізиків співають. І фізики їх віру бережуть. Так таки не знаю, за що я саме люблю цю площу. Може, і справді, тому що тут дитинство моє прийшло, росла вона разом зі мною, чи я з нею. А може, тому що от навіть, коли вона така, як зараз, майже порожня, все одно на ній вгадуються люди, свята. А може, просто тому, що я харків'янин. Але я знаю одне, я дуже люблю цю площу.
дуже.